Меламінові ємності – це посуд для кафе, ресторанів, супермаркетів, які широко використовуються для зберігання, демонстрації та подачі харчових продуктів. Меламінові ємності бувають різної форми та глибини, а саме трикутні, прямокутні, квадратні, восьмикутні, круглі, овальні, вигнуті. Їх можна підібрати під будь-яку страву. Це новинка, яка почала завойовувати ринок та широко використовується за кордоном. Саме меламінові ємності презентабельно представляють готову продукцію в будь-якому закладі громадського харчування, в магазинах, в супермаркетах з відділом кулінарії, фуршетів, кейтерінгу високого класу. Меламіновий посуд набагато міцніший та довговічніший, ніж будь-який інший матеріал для посуду. Меламін не боїться нічого, не розбивається при падінні на відміну від кераміки, яка б'ється часто, стійкий до подряпин. Якісний меламіновий посуд нагадує порцеляну, а коштує набагато дешевше. Посуд з меламіну допоможе прискорити робочі процеси в закладі, тому що він легко штабелюється, його легко переміщати та замінювати на вітрині, можна мити посудомийній машині, підходить для зберігання та презентації будь-якої їжі. Він стійкий до впливу кислот і солоного середовища. Меламінові блюда чудово підійдуть для викладки та презентації продуктів, не шкідливі для здоров'я людини, при дотриманні рекомендацій. А саме, не нагрівайте та не готуйте їжу в посуді з меламіну. Не використовуйте посуд з меламіну в мікрохвильовій печі або духовці. Для чищення не використовуйте абразивний миючий засіб та засіб для очищення, які можуть пошкодити поверхню. Ємності легко відмиваються від забруднень звичайним миючим засобом. Основними кольорами меламінового посуду є чорний та білий колір, однак жовтий, червоний, імітація каменю, дерева також користуються популярністю, особливо за кордоном. Викладка товарів повинна бути апетитною, тоді вона приваблює покупців і збільшує прибуток підприємства. Тому саме меламіновий посуд придасть вишуканості та практичності вашим стравам та ще й за розумну ціну.